Благословен Бог нас завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Вчителю душі істини, що всюди си все наповняєш, скарби дім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, проси беззаконня наші. Святий, завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Нині вселена радується, Божа на престолі серце Спасителя полум'ї вогня не видніє. Усіх призиваючи до божественного пристановища, де волі душі ті всіляються, ради цього призови мене спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо тебе, життя давче Христе, Бог достоїн ти нас буде причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. Що віддам Господові за все, що Він воздав мені? Величаємо тебе, життя давче Христе, Бог достоїн ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. На нього впливає серце моє, і він допоможе мені. Величаємо тебе, життя давче Христе, Бог достоїн ти нас буде причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. Серце чисте утворив мені Боже, і духа права обновив внутрі моєму. Величаємо тебе, життя давче Христе, Бог достоїн ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Давче Христе, бо достоїн ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Воскликніте, Господе, і вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Воскликніте, Господе, і вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Бо Ти святий си, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Усе, що живе, хваліти Бога у святині Його, хваліти у твердині сили Його. Усе, що живе, нехай хвалить Господа. І щоб сподобалися ми слухання святої Євангелія Господа Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія миру сім. І духові Твоє. Матея святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, такому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний, сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ісусе, Сину Бога живого, що відкрив щедро ти пресвятого серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса,
Ісуса, любови невимовна, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісусе, веселости серця мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, втомлених помоче, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, очисти розум і від пустих помислів, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісусе, покрови життя мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, надія в смерті моїй, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй і спаси тих, що Тебе величаю. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. З умилінням усі голови, коліна преклонивши, Господу помолімся. Господи, помилуй. Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадає до Тебе з поклоном і любов'ю. Жалую щиро за всі мої гріхи, віддаю Тобі моє серце. Зроби його покірним, терпеливим, чистим і слухняним усьому, чого Ти від нього будеш домагатися. Дай, Ісусе, щоб я жив у Тобі для Тебе. Охороні мене в небезпеках, утішай у горю, дай здоров'я, помагай у всіх працях і дозволь мені власті Твоїй свято вмерти. Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось, Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних,
і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, і всякої болізні душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я здоволіттям. Промовмо всі, скоро вислухай, милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб зберегтися городові цьому і святому храмові цьому, і всякому городові, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу, чужинців, міжособної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Ще молимо, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, наш упування всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Премудрий, чеснішові херувимів, і незрівняно славнішові серафимів, що без отріння Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, упування наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, преподобний богоносне отців наше, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець. Амінь.